Кожен з нас хоч раз задумувався, для чого Господу потрібна наша молитва? Чи потрібно Його облагати про милість, коли Він і є милість? Чи потрібно Йому самому встановлювати між собою і людиною обряд молитви в словесній формі? Чи потрібно говорити людині «Ти перш зажадай, тоді я дам»? Коли Йому все ж для людини необхідне наперед відомо і коли все благе ним дається? За відповідями ми звернулись до протоієрея Олександра, священика Свято-Михайлівського кафедрального собору. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отже, Олександре, то наскільки потрібно людині молитись і наскільки нашому Господу потрібна кожного з нас молитва? Найперше, напевно, слід сказати про те, що молитва важлива є якраз конкретно для людини, яка тих чи інших в Бога просить благ. Але тоді, скажемо, із Святого Письма можна почерпнути те, де сказано, що Господь наперед знає те, що людина бажає, те, що є в її потребі. Якщо перенести на життєву позицію, то ми добре знаємо, що тоді, коли дитина про щось просить батьків, безперечно, вони і перед тим знають, що дитина має в тих або в інших речах потребу. Але тоді є відчуття дяки від дитини, і тоді батько з більшою ще увагою, з більшою сердечною тою участю приносить дитині ті чи інші якісь навіть матеріальні речі, про які вона клопочеться. В тому ж плані людина на початку творіння, є сказано про те, для чого вона була створена. Створена для блаженства, там є такий вислів, для блаженства твари і слави Творця. Тобто для того, щоб перебувати з світом, який її оточує в гармонії, щоб перебувати з людьми, з якими вона співживе, в щасливому тому співіснуванні, пряма запорука для того, щоб славити Бога. Навіть от той вислів, коли ми кажемо православний, що ми вкладаємо в зміст того слова? Знову ж таки, славлення, правильне славлення Бога дає людині благословення. Тому треба чітко зрозуміти, що закладено є в тому змісті. Це перш за все так, як Церква Христова настановила, так, як апостоли святі заповідали, і так, як ми можемо почерпати ті знання, той досвід у святих отців. Але тут я недавно чув такий вислів про те, що святі отці – це не тільки ті, хто був у священоначалі або священники. Святі отці для кожного з нас – це ті, хто нас вчив основ, хто вчив початків віри. Навіть коли дитина або з допомогою батька накладає на себе хресне знамення, або коли батько її чи мати підносить до ікони, вона ж не розуміє, що вона робить, але тим не менше ті основи віри вже закладаються в тому юному серці. І можна побачити, як, що є практика в сім'ї, в родині звершувати молитву, то дитина, яка ще зовсім навіть юна, скажімо, ще навіть до року, вона вже також дивиться на ті речі, які звершуються щодо хресного знамення, яким осіняє себе батько і мати, і старається щось також подібне робити своєю ще дитячою рукою. У грудні чи не найбільше свят ми відзначаємо? Це і Катерини, і Андрія, ось днями Варвари, Миколая. Чому саме так співпало? І які ще, можливо, свята? Чим важливі ці свята для християнина? Взагалі в кожному святі є закладено той глибокий духовний зміст, зміст для унаслідування. І особливо в тих святих, які ви перерахували, ну, в менш знаних святих, скажімо, в нашій місцевості, є дуже багато того, чого можна взяти для себе за унаслідування. Наприклад, тих, кого перерахували, вони є особливо, ну, по-особливо шановані в нашій українській церкві. Щодо, от хотілося сказати, до святої великомучениці Варвари, вона добре є знана в нашій державі, тому що мощі цієї святої знаходяться в столиці нашої України, в місті Києві, у Володимирському соборі. І за приклад для унаслідування в неї можна і слід брати те, що вона проявила стійкість віри, твердість віри, тим більше проявила його в середовищі язичеському, де, скажімо, безперечно, що за страх вона мала навіть якісь найменші прояви віри, визнання своїм Богом Творця. І, власне, те, що і було зроблено
тими, хто переслідував на ті часи віру Христову. Це перші віки християнства, якщо взяти життя святої мучениці Варвари. І була до смертної кари, що є жахливо також для нас зрозуміти, інколи важко, приведена до смертної кари своїм рідним батьком, який через таку, можна сказати, зомбованість якусь глупоту відтяв власноручно її голову, тому що був впевнений все-таки в тих божках, яким поклонявся він, яким поклонялися його співвітчизники в Римській імперії. Але тим не менше бачимо, що все-таки число християн з тими віками боротьби, віками утворення основ віри зростало. І пізніше бачимо, як воно було визнане за ключову релігію, за провідну релігію в римському суспільстві. Тобто те, що було сказано ще в сторінках Святого Письма одним із мудрих членів Синедріону Гамалеїлом, де він сказав про християнство, до всіх він звернувся. Якщо це справа не Божа, то вона сама по собі загинеть. Але якщо це справа Божа, то ви як хочете її переслідуйте, а вона буде мати місце і буде мати своє продовження. Ми взяли участь у святкових богослужіннях з нагоди вшанування святої Варвари. І режисерів я прошу показати відеоматеріал. Сімнадцятого грудня християни вшановують святу великомученицю Варвару, яка, як вважається, у важких обставинах рятує людину від небезпеки смерті без причастя. За великий подвиг віри свята Варвара отримала особливий дар – визволяти людей від випадкової несподіваної смерті. А день її пам'яті, 17 грудня, у храмі відбуваються особливо урочисті молебні на честь великомучениці. Християни з благоговінням прикладаються до мощей святої і просять її заступництва. В її честь віруючі люди будують ошатні храми, називають своїх дітей та ходять на паломництво до святих мощей великомучениці Варвари. На Житомирщині їх встановлено для поклоніння у Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Отже, Олександро, наскільки важливо для християн молитися до ікон з часточками мощей? Традиція... Адже Варвари є і часточки мощі в Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Про це хотіло б все сказати, але розпочати з того, що традиція древньої християнської церкви, це особливо в часи переслідування, в часи гоніння, мала таке, що звершувалися молитви, звершувалися богослужіння саме на гробах мучеників. Це період катакомбної церкви, коли вона знаходилася в тих місцях, де, ну, попросту кажучи, захоронення людей. Але також там були захоронені і праведники, які були за твердість віри своєї піддані тортурам і зазнали мученицької смерті. Тому, власне, по сьогоднішній день особливою такою умовою для звершення найголовнішого богослужіння літургії є те, щоб на престолі, той, який знаходиться в вівтарній частині храму, був антимінст, тобто такий плат, на якому зображено Ісуса Христа, який покладений в гробі, і обов'язково, щоб там була вшита мощей часточка когось, будь-кого із визнаних святих. Щодо ікон конкретно взяти, це десь також в собі за ту мету несе, що ми для себе за поучення мали, наскільки Бог там, де хоче, навіть порушуються закони природи. По відношенню до людини ми знаємо, що наші останки, вони після того, як ми відходимо з того світу в світ вічності, піддаються тлінню. На відміну ж у святих, їхні останки зачасту залишаються нетлінними. Зачасту буває, що навіть виточують миро, яке є в незрівнянні ні з якими ароматами, які були створені або можуть бути створені на землі. Якщо взяти, наприклад, здається, Спиридона Тримефуцького, то взагалі мощі цього святого знаходяться десь поближче до екватора, не можу зараз пригадати, і температура
тіла, тих мощей постійно, як температура тіла людини. Чому я сказав, що ближче до екватора знаходяться в таких кліматичних умовах, де, тобто, будучи на зовні, вони могли б піддатися цій великій вологості, яка там є, і чомусь тому, що відбувається, ми бачимо із останками людей грішних. Але тим не менше, вони, від них звершується велике число чудес. Тому так само, коли людина не, що важливо, умова, не обоготворяючи ікону або не обоготворяючи певного святого, а лише як посередника використовує і возносить свої молитви, ну, в конкретних нішах, які були в житті тих чи інших святих, за те чи інше прохання. От, власне, чому Варвара від випадкової смерті? Тому що ми знаємо, що таке є нагла смерть. Коли людина не мала змоги, не було надано їй такої можливості, аби прийти до покаяння. Тобто ми завжди маємо бути в тому стані готовності, щоб постати перед Богом. Ні я, ні ви, ні будь-хто інший не може дати відповіді, що з нами через декілька хвилин, через якийсь проміжок часу може статися. Ну, власне, важливо пам'ятати слова Христа, де Він каже, що завжди будьте готові, бо Христос може прийти в будь-яку мить. А отже, та свята, яку ми унаслідуємо і в якої просимо заступництва, вона не дасть такого стану, щоб людина переступила поріг у вічність без тих важливих засобів, а саме без сповіді і причастя. Дякую вам за таку роз'яснювальну відповідь і дивимось наступний відеоматеріал. Тропарем свята є слова «Варвару святу вшануймо, бо сітки ворожі вона розірвала, і як пташка визволилася вона з них за допомогою Христа, великомучениця преславна». Окрім церковної служби, цього дня українці намагалися не працювати, бо гріхом було прати, білити і глину місити. Натомість дозволялося вишивати та нитки сукати, оскільки свята вважається учителем вишивання. Українські жінки та дівчата, сідаючи за вишивку, хрестячись промовляли: «Свята Варвара золотими нитками Ісусові ризи шила і нас навчила». У народі свято Варвари розглядається в циклі трьох суцільних днів з наступними днями Сави та Миколая. Тому й приповідка наголошує: Варвара снігом постелить, Сава загладить хуртовиною, а Микола придавить. Три дні таких визначних для християн – Варвари, Сави, Миколая. І, напевне, чи не Миколая найбільш шановане свято, і, зокрема, в українців. Чому вона заслужила таку шану? Спочатку треба сказати про те, що про Миколая є дуже мало так скупі відомості про його життя на землі. І навіть те, що маємо, воно в якійсь такій більш в формі легендарній, але тим не менше є фактом те, що він був архієпископом в місті Мира, провінції Лікія, про те, що він був одним із членів Першого Вселенського собору, де саме утверджувалося той символ віри, який ми під час хрещення або під час літургії можемо чути, і де є промовлені ті основні фундамент, скажімо, православного вчення. Цей святий спочатку був шанованим в Західній церкві, але потім як загально шанований став і в Східній церкві. Щодо нашої землі, для руської землі, то треба сказати про те, що зразу ж із прийняттям віри князем Володимиром Великим цей святий також був впроваджений для загального пошанування. На могилі Аскольда, я згадано про те, що було побудовано церкву святителя і чудотворця Миколая Мирлікійського. Цей святий ще за життя прославився, маючи певні статки, безперечно, які він успадковував від своїх батьків, прославився тим, що він допомагав бідним людям. Є багато розповідей із його життя про те, як вже
певних конкретних випадках була загроза або тих, хто зважувалися на якесь блудне життя, або загроза смертна, він відповідно ставав заступництво тих людей, або даючи конкретно якусь грошову допомогу, або через навіювання тим вельможам, які хотіли стратити невинних людей, через навіювання у сні відволік від того дійства їх і тим самим тих праведників, які могли би зазнати смертного покарання і лишити без шматка хліба свою сім'ю, уберіг від такого прикрого випадку. Це свято особливо в Україні, особливо шановане. Навіть я колись читав таку замітку в релігійній панорамі, це видання періодичне, яке видає наш інститут філософії при Академії наук. І там один із релігієзнавців Анатолій Колодний пише, що в нас в Україні є витворена навіть своя трійця. Він каже, це Богородиця, Ісус Христос і Святитель Миколай. Він так кумедним таким чином зауважує, але насправді так і є, що люди з особливою шаною, адже, напевно, нема домівки православної віруючої людини, де б не знаходився образ цього святого. Особливо цього свята очікують, слід сказати, очікують діти, тому що вони вже по добре складеній традиції пам'ятають про те, що за добрі справи, за той послух, який вони проявляли на протязі року, маючи кожного разу навіть такі настанови, що ти себе ведеш погано, значить не прийде до тебе Святитель Миколай. А це змушувало їх мінятися в якихось поганих речах, в поганих вчинках і прикладати зусилля для того, щоб виправитися в очах, перш за все, в очах батьків, ну і, напевно, також, що є недругорядне, в очах Божих бути правдивим. Все в нашому, слід сказати, що все в нашому житті починається з малого. І як воно є засіяно ще з дитячих таких років, з юного зовсім віку, ну, відповідно, потім як депозит дає той процент на протязі вже зрілого земного життя. Дякую. І як же славлять діточки святого Миколая? Слухаємо пісне-спів. Люди добрі, в гурт зберіться, малі дітки, усміхніться, в Божім храмі помоліться, на схід сонця подивіться, бо прийшло вже до нас свято Миколая. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. Вже сонце заходить, Миколай приходить, вставайте, радо святовині у своїй родині, справляйте. Дай вам Боже щастя, дай Боже здоров'я, Отже, Олександре, наскільки святі нас якби возвеличують, але не возвеличують, а навіть ми, наслідуючи їхні вчинки, стаємо гідними бути праведними, зростати в чистоті, робити праведні вчинки, бути милосердним? Дивіться, ми маємо дуже багато тих засобів, які до духовного життя нас сьогодні, ну, на кожному кроці якось зобов'язує. Це найперше, Господь дав нам
ангелів-охоронців, ангелів-наставників, які на протязі земного життя відтягують нас від чогось поганого, дають через навіювання правильну життєву дорогу. Також святих велике число, які показують, що саме головне і яка ціль, зміст людського життя, що в нього має бути вкладене. І от десь, якщо би перефразувати всі ті євангельські речі, релігійні речі, то слід би було сказати, що ми маємо також в особливу нішу ставити, в особливу нішу свого духовного життя, ставити те, щоб пізнавати самих себе. Щоб ми не тільки бачили людей зі сторони, а щоб ми міли постати в положенні тієї людини і, відповідно, задатися питанням і перед собою таке завдання, як би я у подібній ситуації поступив. Коли закрадається в серце осуд, маємо зрозуміти, що тільки за себе дам відповідь. Коли, наприклад, постає іншим чином питання, де ми хочемо змінювати дружину, сім'ю, середовище, в якому перебуваємо, самі абсолютно ніяких зусиль не приклавши, щоб змінитися. А згадаємо в житті неодноразово слова Серафима Саровського, які ми чули, і ще раз повторю їх: «Спасися сам, навколо тебе спасуться тисячі». Тут згадується така притча наразі, як один чоловік в молодих літах, почерпнувши якісь духовні знання, прагнув змінити всіх тільки, він прагнув змінити взагалі світ в кращу сторону. Прийшов якийсь період, там якісь десятки років, бачить, неможливо змінити. Потім думає, зміню хоча б тих, що є найближче мене, це родину, там, сім'ю, дітей. Знову ж таки бачить, що не міняється, а вже життя майже на схилі літ. І тільки тоді він вже, коли вже часу практично не залишилося, він розуміє, що треба найперше поміняти самого себе. От якраз святі, в даному випадку, святитель Миколай, ці святі, які були нами перераховані, ті життя, яких ми десь можемо почерпнути в обіході нашому церковному, або прагнучи знати про того святого конкретно ім'я, якого ми носимо, що в його житті було таке знамене, щоб взяти той життєвий досвід і використати його для власного спасіння. Бо як є сказано в Святому Письмі, що ми маємо прямий обов'язок, щоб єднатися з Богом. В чому це єднання? Відповідно, в відновленні того образу і подоби Божої, які були дані людині під час творіння світу. Для нашої розмови залишається буквально півтори хвилини. Що б ви сказали щоб нашим глядачам, щоб славно зустріти Різдво Христове і праведно? Найперше, що хотілося б сказати, про те, щоб ми завжди пам'ятали, що ми самі створюємо атмосферу в родині. Бо зараз якраз період, той передріздвяний період, хоча й період посту, але тим не менше нам нічого не заважає створювати цей добрий стан, стан спокою, миру душевного у всіх сферах життя, де ми маємо місце перебувати. Щоб ми розуміли, що ніхто нам ні з адміністрації президента, ні з Кабінету міністрів не приїде прикрашати ті місця, де ми перебуваємо. Щоб ми вже сьогодні, хоча це ще багато, скажімо, відносно є ще багато часу до Різдва, але щоб вже сьогодні зрозуміли, що по якомусь найменшому елементу в прикрасу, щоб додати важливості цьому свята, маємо вносити і таким чином ставати на крок духовно вищими до Бога. Дякую вам за розмову і скажу вам, шановні глядачі, збережімо в собі атмосферу гармонії, спокою, а ще любові в своєму серці і поділимося з нею з усім світом. Миру усім і благих вістей!